Ну, а поки ж великі розуми про це сперечаються на вулицях міст, ми вже можемо побачити роботів-поліцейських. Так, наприклад, у каліфорнійському місті Гантінгтон-парк з'явився робокоп-поліціянт. Він слідкує за порядком та патрулює парк 24 години на добу. І такий працівник не вимагає ані сну, ані зарплати. Схожий робот-поліцейський є і у Китаї. Він може ідентифікувати реєстраційні знаки автомобіля, а також робити знімки транспортних засобів. А ще мені подобається його одна функція. Він може заважати пішоходам переходити дорогу у недозволеному місці. Як він це робить? Хапає їх, переходить їм дорогу. Як він це робить? А у Штатах поліціянтам вже допомагає роботизований собака. І, як зазначили правоохоронці, робот вже двічі допомагав департаменту вибухотехнічної служби. Їх використовували, коли надходили повідомлення про бомби, шкідливі речовини або ж небезпечних підозрюваних. І так правоохоронцям не доводилось ризикувати власним життям. Я хочу сказати, що Україна теж не пасе задніх, до речі. І запорізька компанія вже розробила робота поліцейського. Його основне завдання – патрулювати вулиці, а керувати роботом можна бути дистанційно. Що ще вмітиме такий робот-поліцейський, ми розпитаємо генерального директора Infocom LTD Едуарда Троценко. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Едуарде, чи ви добре нас чуєте? Я хорошо слышу. Дійсно, дуже неочікувано почути, що в Україні ось таке ноу-хау і вже майже впроваджують. Скажіть, з якими складностями ви стикнулись, коли створювали робота поліцейського в Україні? Як ви його всьому навчили? Ну, трудності завжди були при створенні, особливо нових устройств. І одна з трудностей, як от не странно, це був вибір определеного дизайну цього робота. И мы не случайно его назвали «Кобра», потому что он у нас очень схож с этим животным. Так, нам також нагадують, ми дивимося відео. Зараз так, наші глядачі можуть побачити, як виглядає робот «Кобра». І скажіть, будь ласка, в яких випадках можна застосовувати такого робота? Я думаю, что это, во-первых, он служит для разрыва цепочки общения между вот полицейским и гражданином, особенно в период пандемии, и служит для, в основном, для патрулирования улиц. И, обычно робот воспринимают как игрушку, но вот время нам диктует совсем другие условия. И я думаю, что назначение вот нашего робота это как раз вот помочь, дополнительно будет являться сервисом для наших вот полицейских. А що він наразі сам вміє робити? І чи взагалі можливо, аби цей робот або, можливо, якийсь інший у майбутньому просто замінив поліцейського? Ну, во-первых, робот мы уже давно работаем в сфере беспилотных технологий, уже, наверное, 5 лет. Поэтому те знания, опыт, умения мы как раз интегрируем вот в наш робот. Он будет оборудован, как сказать, вот монитором, где полицейский дистанционно может общаться с гражданами. Он будет обладать громкой связью, микрофоном, лидаром, радаром для того, чтобы можно было, как сказать, двигаться, в том числе и автономно, тепловизором, камерами видеонаблюдения, обзорными камерами 360 градусов, датчиками геолокации и инерциальными датчиками. Мы, наверное, одна из тех компаний в Украине, наверное, одна из немногих, которые вот беспилотные системы управления интегрируем в облачные технологии. Поэтому диспетчер может управлять дистанционно через так называемые облачные технологии, но и также может вот управлять локально. А мені от цікаво, чи є можливість зробити у майбутнього такого робота, що він виглядав, ну, більш схожим на людину? Ну, я думаю, что чтобы он был похож на человека, наверное, это еще нужно будет, должно пройти какое-то определенное время, и люди сами должны будут привыкать, как сказать, к новым таким железным, железным... Захисникам? Да, да. Скажіть, будь ласка, в якому стані наразі ця розробка, про яку ми з вами розмовляли, і коли українці вже зможуть побачити на вулицях такого патрульного? І я сподіваюся, ніхто не буде боятись цього, коли побачить кобру, робота-кобру на вулиці. Ну, він посміхається, ти бачив, чого ж його боятися? Так у всіх фільмах жахів. Мы специально сделали улыбку, чтобы, во-первых, он должен всегда улыбаться, чтобы его не воспринимали как
чудище какое-то. Значит, мы где-то вот полтора месяца начали как раз работать над таким устройством. Это как раз вот когда период пандемии начался, и мы подумали, что вот как раз в этот период необходим будет такой робот. Мы сейчас находимся в стадии тестирования, то есть фактически на финише. Все вот наши технологии, связанные с машинным зрением, с нейронными сетями, с автономным движением, мы как раз интегрируем сейчас вот в робот полицейский. И я думаю, что мы где-то через, вот, может, в течение этого месяца хотим предоставить, мы сейчас ведем переговоры с Министерством внутренних дел о том, чтобы можно было показать его и воочию продемонстрировать все его функции. Потому что помимо функций, связанных с движением, робот также будет обеспечен оборудованием для обеспечения правопорядка, так называемый. То есть это может быть оснащен сеткометом, дистанционным электрошокером и слезоточивым газом. Но это как бы в порядке для того, чтобы самого себя защитить. Потому что у меня такое могут быть как в случае вандализма, поэтому... Так, хтось може підійти і намалювати щось на ньому, якщо захочете, я так розумію? Так, і ми це розуміємо, що він має захищатися. А чи буде якась можливість, можливо, у майбутньому більш просунуті такі версії, що цей робот зчитуватиме емоції людини? Як вона налаштована? Ми зараз працюємо над применением з помощью нейронных сетей и машинного зрения, мы распознаем вот глаза человека, его мимику, да, это вот наша новая разработка для слежения за водителем, чтобы он не уснул во время движения. Поэтому я думаю, что связано с мимикой, со всеми возможностями, я думаю, что это не за горами. Я только зараз розумів, что мы уже живем у майбутньому, так? Так, майбутнє вже поруч. Дякуємо вам за дуже цікаву інформацію. У нас з нами на прямому зв'язку був генеральний директор Infocom LTD Едуард Троценко. Розповів нам, яке майбутнє прийшло, вже постукало у наші двері, а ми її не помітили.